Всім привіт! З вами знову Юрій, сайт Міні-трактор із мотоблока та мій канал також називається Міні-трактор із мотоблока. Показую вам задню навіску на заводські мототрактори з неперевернутою коробкою. Практично підходить на всі мототрактори заводського виробництва. Зубр, ДВ, Кентавр, Форте, Клауси і подібні. Навіска кріпиться ось на таку прицепну сіргу, тобто всі майже трактора мають ось таку прицепну сіргу. Ось вона кріпиться ось таким чином. Ось так має бути. Звісно, трошки в мене в цеху освітлення не дуже, але вона ось так кріпиться. Тобто кріпиться на знизу два болта. Ось є кріплення. Зараз покажу. Потім два болта у бік іде і кріплення зверху. Тобто на 6 болтів кріпиться задня навіска. Гідроциліндра можна ставити, підключати по правій стороні, по центру, по лівій стороні. Проблем, по суті, з цим ніяких немає. Ось така трьохточкова навіска. Повноцінна трьохточкова навіска тракторного типу. Дякую всім за увагу. Чекайте наше наступне відео.